Коли ми говоримо про уряд національної єдності, то ми кажемо про те, що мають бути залучені до управління державою абсолютно всі професійні чесні люди, незалежно від того, чи ти член слуги народу, чи ти член іншої політичної сили, тебе має підтримувати все суспільство. От так як сьогодні все суспільство підтримує головнокомандувача генерала Залужного, так, все суспільство має підтримувати український уряд, і це питання перезріло. Бо якщо сьогодні не буде питання стосовно уряду національної єдності, повірте, що нам, на жаль, завтра треба буде розглядати питання про уряд національного порятунку. А ми маємо ще можливість і шанс цьому запобігти.